Всім привіт, мене звати Руслан, ви на каналі Борода Гейм, і ми продовжуємо масштабний проєкт порівняння сурвайвалів на плеймаркеті. Давайте подивимося, сьогодні у нас Excel і порівняємо його з всіма іншими. Як завжди, вибираємо персонажа, нічого йому особливо не змінюємо, окрім нікнейма, що для нас найважливіше, як на мене. Так, нікнейм ми проставили і в цілому можемо розпочинати. Так, що ж, потрібно поставити налаштування. Борода, Дора, борода. Так, ну що ж, я поставив собі налаштування, і тут у мене одразу ж таки махач пішов, який я невчасно розпочав, звісно ж таки, але сам факт. Так, що я хочу сказати, одразу ж те, що кинулося в очі, трішки, знаєте, якась отдача повільніша, ніж що в нас там був, Stay Alive, гра попередня, яку ми проходили, якщо я не помиляюся, то трішечки повільніше. Також ми можемо побачити, що в нас тут немає зомбі. Так, тут у нас вже йдуть аборигени, власне. Так, стейк ми забрали. Їжа, все якесь таке габаритне, великих розмірів, незвичне трішечки. Щось, знаєте, не таке. Типу, начебто і схоже, але візуально трішки інакше. Так, щось ми собі закрафтили одразу. Ну, тут нас прямо, бачите, введуть, типу, вказівників, куча всього. Так, у нас розбитий караван. Це щось по типу того, як ми в Stay Alive ходили на розбитий вертоліт. От, типу, це одна і та ж сама механіка, одна і та ж сама фіча. Десь це airdrops, десь це караван такий, десь якийсь розбитий гвинтокрил або літак. І от все воно різне, типу, візуально, але по факту одне і те ж саме. Так, тут у нас що це таке? Я думав, на нас нападають, але до нас тут прям щось, хтось хоче, що... Що ти хочеш? Що тобі треба? Лев. До нас прийшов лев, і я не сильно... Він, типу, вже все мій, чи що? Чи як це працює? Дивно. Окей, най буде. Поки я не розумію, нам нічого начебто не говорять. Кудись зникла різко музика, якщо ви помітили. Так, у нас в контейнері є щось зайве, що ми могли б розмістити. Так, а куди ми це можемо поставити? Це можемо поставити в другу руку, це ми можемо поставити сюди. Тут, бачите, можна ще буде розблокувати під такого плана ресурси. Так, це тепер можна забрати, але, як на мене, оброблена дошка значно краще, ніж просто бревно. Тому тут логічний скіп. Так, ну і нас ведуть до лутів. Не люблю, коли ось так прям в наглу пихають оці всі фічі, воно мені трішки заважає. Так, ну я не знаю, що тут краще скіпнути. Давайте це ми... Боже, як воно повільно їсться, ви серйозно? Ох, жесть. Такого нам не потрібно. В сучасному світі такого не потрібно, де все відбувається дуже швидко і, типу, ти маєш економити свій час. Оці муви з відкриванням ящиків по 3 години. Так, це в нас рогатка. Нормально, якась нова зброя. Так, ну це ми одразу сюди, це одразу, як на мене, сюди. А рогатку, на рогатку ми сюди положимо. Те, що цінніше, те і беремо, бекпека в нас немає. Так, цього прям з одного удара ми вбиваємо. Окей. І нас далі ведуть просто от по всій карті. Нам не дають вільно пограти. Якщо ми хочемо кудись не сюди, то ми не маємо в цілому вибору. Ми маємо йти саме туди, куди нам вказують. Так, окей. І тепер я забрав собі лева. Будь ласка, в коробці він у мене з'явився. На що і як і куди... Нам, звісно ж таки, не розповіли, чого тільки зараз, чому мені потрібно було всіх цих чуваків убити, щоб, власне, змогти це все забрати. Так, прикольна фляга. Візуал, взагалі, типу предметів, дуже такий прикольний, своєрідний, незвичайний.
І візуал, дивіться, ну, такий мусівний дядько, такий мужичок, дай Боже. Так, що ми можемо розмістити собі в руку? Там начебто якийсь я предмет ще бачив цікавий, щось десь він пропав. Так, я можу скрафтити. Десь я бачив листя. Щось мені підказує, що мені потрібно повернутися назад. Десь ми з вами в якомусь тільки що контейнері це бачили. І якщо я знайду його, то я достатньо багато зможу повернути, ну, забрати собі ще предметів. Типу, плюс 5 місць, по ідеї. Або можемо тут зібрати, правильно? Так, вроді би тепер вистачає. Да, якраз 3, навіть не довелося нікуди бігти. А що таке? А чого ні? А що не так? Мені не вистачає типу місця чи що? Типу я не можу скрафтити і одразу його надіти, мені потрібно ще одне вільне місце. Давайте спробуємо. Ну щось ж не дає? Да, будь ласка, ну це бред. Це дизлайк. Мені це не подобається. Так, окей, бах, віддельно. Так, ну давайте так зробимо. Так, це ми можемо прямо одразу з'їсти. Це не зрозуміло, що за квіти нашого. Ага, це хіл теж. А це в нас що? Це клей. Клей, я не знаю, що таке клей, чесно вам скажу. Стейки. Ну, давайте замість стейків, по факту. Стейки менше хілять, ніж ця трава, тому віддамо пріоритет. Так, і все. Получається, да, ми зачистили локацію і можемо йти на вихід. Так, вийшли. Тут нам одразу ж рекламка. До речі, дорожче, ніж це було в Stay Alive. Там первоначальний пак у нас ішов за 50 чимось. Так, ран, побігли. Бачимо одразу, що це щось мана, типу, чи що енергія для ударів тут є. Поки що дивно. Однозначно ми бачимо різницю між Stay Alive, як на мене. Так. Знову ж таки, бачите, я одразу сказав, що тут про масивність, і ми це бачимо. Так, а тут всякі ніщаки, тут у нас, дивіться, тут навіть не те, щоб старовинне щось, тут у нас щось достатньо, ну що це мені вилізло, достатньо цікава тема, тут у нас старовинно-сучасне щось, типу буде в мене літаючий байк, який буде там на магічних камнях і т.д. і т.п. Що я сюди ще можу? Оці штуки я викинув, не взяв, їх потрібно було брати, як я бачу, скоби я можу сюди помістити, дошку можу сюди помістити. І начебто більше. Що це таке взагалі? Це бекпаки, типа? А, да, прикольно. Начебто більше я нічого сюди не можу такого помістити, всього остального в мене немає. Окей. Сюди я можу скинути все зайве в цілому. Ну, це мені було цікаво забрати. І це що таке взагалі? Це книга завдань якихось, типу, я можу сюди закидати предмети і отримувати, да? Ну, щось типу того. Будемо догадуватись. Так, а як мені цього котика, типу, приручити, забрати собі, чи щось таке? Ага, дивіться, тут також куча предметів потрібно для того, щоб алхімічний стіл зробити. Тобто, хочеш зробити якусь побудову круту, ну, давай, плати. Окей, будемо мати на увазі. А що робити з котиком, мені не кажуть, да? Угу. Я поняв. А тут також потрібно платити. Дуже щось прямо одразу якось, ну, забагато, ні? Донату в цілому. Я нічого проти донату не маю, але коли тобі не дають нічого зробити без нього, в тебе виникають певні запитання. І ці запитання особисто мені не подобаються. Так, візьмемо кірку. І підемо, мабуть, подивимось, що тут в цілому по світові, так як ми це робили в Stay Alive, щоб мати якесь враження від гри, найкраще його отримати в бою. Так, що у нас тут щось розбилося? Так, за кожен день, що ми заходимо, нам будуть давати всякі ніщаки. А дивіться, ніщаки, до речі, непогані такі. Тут нас дається лук, тут якась коробка, незрозуміло, тут прикольні два меча. Ну так, в цілому, арбалет.
ще якісь кірки. Тут броня і крутий якийсь меч на 28-му дньові. Але 28 днів заходити, ви що, здуріли? Так, відправляємось. Давайте подивимось, що в нас тут за кемп. Що він із себе представляє в цілому. Залутаємо. І подивимось на складність. Поки що я помітив габаритність, не помітив складності. Так. Це прям якийсь кемп-кемп. Прям туземці якісь тут конкретно так заселилися. Так. Ну, б'ють по 4 дамага, пободріше б'ють, ніж це було в попередній грі. Так, це ми заберемо. Що це в нас таке? Клей. Так, ну, ми будемо намагатись забирати по максимуму і нічого не викидати. Так, тут я справився. І одразу далі. Але хпшка улітає просто неймовірно. Це печально. Бо у мене начебто похилу... Треба було ті квіти взяти з собою. Може, ми тут щось знайдемо, правда? Але поки що явно така нехваточка. Так, у мене стейки є. Що це таке? Meat powder. Шаман якийсь. А чого не показує, що воно робить взагалі? Ну, типу, мені цікаво. Оце ось хілить точно. Окей, давайте. Так, 52 хп у мене. Воно точно хілить? Ага, да, 57. Боже, дуже повільно. Оце мінус. Це великий мінус, тому що дуже багато часу витрачається на оце очікування. То 5 кусочків, я їм 25 секунд, це до біса багато. Так, мені потрібно щось попити. Я вже одразу бачу. Це ж survival, правильно, правильно. Вже показує, що треба чуваку вода. Проблема в тому, що мені вода не попадалася. Так, іконочка показує, що у мене ламається зброя. Прикольно. В Stay Alive я цього не замітив. Можливо, воно там є, але воно там непомітне. Кріт пройшов. Тут є система крітів. Це теж прикольно. Знову ж таки, в Stay Alive ми цього не помітили. Так, є. А мені не подобається, що немає якоїсь лайтової фонової музики, як це було в Stay Alive. Трішечки не вистачає. Ми що, не все забрали? Так, ні, все забрали. Так, де ж мені взяти воду? Поки так. От, зараз подивимось, чи кавун додає води. По ідеї мав би. Так, якщо буде ще десь тут ворог, боюсь, я не осилю. Так, їмо. Так, корінь імбіря начебто знайшов. Карти знайшов. Трубка незрозуміло, знову ж таки, для чого. Ну, це прямо ви показує, що це якісь ресурси, які зараз, ну, типу, ми не можемо використати. Це просто от ресурси, все. До речі, це прям бойовий топор можна використовувати, там 15 дамага показує. Так, що у мене по ХП? 32. Окей. Так, тут ніяких дій немає. Хочу ще подивитись іншу сторону. Можливо, там ще залишилося щось. Ага, ось, будь ласка, 28 хп, і тут у нас є сундук. Якщо я виживу, я його заберу. І якщо тут більше нікого немає. Так, але там показують ще одного ворога. Так, на крису. О, ну боюсь тут, ге-ге. Я не вивезу. Мені потрібна хпшка. А де її взяти, я не знаю. І що, він біжить за мною чи ні? Да, біжить. Окей, давайте подивимося. Можливо, у нас є щось. Просто цікаво, там якийсь прям жирний ящик показували. Бандажі, супер. Зараз ми його уб'ємо. Є бандажі. Дивимося, що у нас наносить битка. Битка 10 урона. Міняємо з топором, це раз. Можна, звісно, використовувати цю штуку, але ні. Ми будемо використовувати це. Так, використовуємо бандажики. Давай. Три бандажа, по ідеї, буде якраз соточка у нас. І цей. Да, навіть 106, нормально. Все, можна заходити.
Так, і я готовий до файту. Він на місце повернувся, чи він там внизу залишився? Теж цікаво. Якщо він залишився внизу, то я прям. А, ні, тут. Так, ну погнали. Все. Перемогли. Це, типу, міні-бос у нас, виходить. Да, дивіться. А, отже, оці ципки, це, походу, щось дуже рідкісне, якщо він прямо упав з цього боса. О, скорпіон! Що це таке? Ніхера собі. Скалопендрус. Офігіти. Вони так і будуть вибігати, де він взявся тут взагалі. Шок. Ну прикольно, бачите, по мобам, по цьому всьому, прям прикольно. Так, тут у нас зброя. Топорчик ми знайшли ще. Так, ну що, ми оце зілля візьмемо. Так, а в нас там в бекпек можна положити щось, і якраз буде по фулу, ми все заберемо, правильно? Ні, не все, не вистачає місця на оцю штуку. Так, а що ж нам придумати? Ну, в принципі, я по це викинув тоді. Воно вже майже зламане, і воно слабе подамало. В цьому ми там зробили з декількох палок. Так, що у нас тут ще щось є, чи немає? Все, мабуть. Це що таке? Це кактус якийсь, інвентар заповнений. Окей. Все, тоді виходимо і відправляємось. Ну, дивіться, і сразу тільки ми вийшли, в нас тут, типу, нова локація, госпіталь, будь ласка, залітайте. Давайте додому, викинемо це і одразу ж підемо, подивимось, що там у нас знаходиться в госпіталі. Якщо щось цікаве, то прикольно. Ну, поки що, я вам скажу, що, ну, виглядає доволі непогано. Хоча є деякі моменти, які мені, не подобаються. В цілому має місце бути. Так, я хочу собі поставити ящик, але, мабуть, скоріш за все, мені, да, мені потрібно дерево і мені потрібно каміння. Окей. Дерево і каміння. Оце мені каміння потрібно було. І давайте позбираємо пару паличок. Так, ось. Раз. Я не пам'ятаю, по 5, по-моєму, потрібно було. Зараз ми трішки пробіжимося, заберемо все, що валяється. І я думаю, буде достатньо. Так, кабани бігають. Так, і мені б десь взяти води. Так, цього начебто має бути достатньо. Дерево ще потрібно. А дерево таке, яке немає більше. Так, є. Ага. Одна кучка, яка лежить, це просто плюс одне дерево. Типу, я думаю, там хоча б 2-3, а ні. Одна кучка, одне дерево. Так, добре. Ставимо ящик. Окей. А що? Ага, а тепер просто. Все, я зрозумів, без проблем. Нема нічого складного. Окей. Хорошо, викидаємо все, що у нас тут є, і біжимо одразу ж туди. На ту локацію. Так, що я не то? У воді в мене щось є. Ось в мене є вода. П'ємо. Дивимось, скільки відновило. Не бачу. 70, 70, окей. Бекпеків іще, чи цих бекпеків, бандажів потрібно взяти ще. Тому що хто знає, що воно там буде. Трішки інтерфейс мене путає, не дуже подобається. Не дуже такий лояльний до тебе. Але так, то поки цікаво, поки щось інакше, однозначно вирізняється. Є якісь цікаві предмети, цікаві монстри. Так, де в нас той госпіталь? Так, ось госпіталь, погнали. Ну, також складність одиничка, тобто нічого складного не має бути. Якщо в тебе вистачає ХП, зброї, то ніяких проблем в тебе не буде. Бандажів набрав і погнав собі валити. Так. Клос. Є. Так, візьмемо це і погнали тут ящичок.
Бачите, дуже повільно, типу, є якась анімація, там приближення. Ого. А що так багато? Тут що так складно, чи що? Щось дуже багато всього накидали. Просто на ровному місці. І немає ніяких босів, немає ніяких мобів. А просто так сразу тобі дають кучу всього, дивіться. Ну, я не спорю, це просто там якась кірка, вона не прям щось там топ-моп, але сам факт. Тут, дивіться, скрита, в нього башка навіть відлетіла, прикиньте. Я так кританув, що у чувака ось башка валяється і досі. Прикольно. Так, не вистачає, звісно, цього нормального бекпека. Щоб от прямо в тебе влазило все, щоб ти міг виносити по максимуму ресурсів. Бо хай там вони простенькі якісь там палички, але все одно це тобі буде потрібно. Ну і все, ми локацію зачистили. Дуже швидка, дуже проста локація, декілька мобів і все. Так, а якщо щось поскладніше взяти, це що? Ага, ну це прям 5 із 5, це явно не наш рівень. Тут троєчка, а двоєчку можна? Оце можливо. Так, це Merchant Stop, це взагалі щось не то. Оазіс одиничка, не цікаво. Тут прям знову ж таки 5. Ну давайте троєчку подивимось, а що? Давайте просто раді цікавості подивимося і зрозуміємо для себе. Так, зараз я трішки підхилюсь. Ну, мені цікаво просто, наскільки це от троєчка між одиничкою, це от прям в три рази складніше буде, і прям от будуть мене з одного удара вбивати, чи що? Просто в мене тут є рогатка, якщо що, я можу нею зафігачити. Можемо навіть поставити її одразу. Ага. 405 хп, ага, я поняв. І що, прям з одного удара, да? А якщо я буду отак, прям... Ага, попав. 50 хп сніс. Я поняв. Поняв, не проблема. Ну, хоча це не працює, знаєте, що він здалеку замахнувся, попав по мені і убив мене. Так, ну ми попробуємо. Давайте, зараз ще зайдемо. Мені цікаво просто. Типу, наскільки то складно буде. А що в мене оце? Так, це мастер-ключ якийсь, тобто і в мене з того, що стріляє, тільки ця зброя, да? Так, ну і по ідеї він зараз зразу на мене має агритися і бігти, да? В нього ХП відновлюється! Все, отмена, не працює, ви поняли? Не вийде так, що ти заходиш, виходиш. В нього відновлюється ХП. Окей, цього ми не вб'ємо ніяк. Базару нуль. Ну тут прям щось всі локації, прям всі червоні. Ви помітили? Дивіться. Прям фул-фул. Ніфіга собі. А що, типу, от якщо вона прям червона. Якщо тут у нас одиничка, то тут прям що, вообще жесть. 10-й левел надо. 15-й левел надо. А куди ж мені тоді ходити? В цю сторону чи що? Ну, пішліть, подивимось. Нічого собі. Хардкор, виходить. Прям треба, щоб щось тут зробити. Ти не можеш з нуля побігти на любу локацію і щось собі там залутати. Тобі от прям потрібно щось трішки підфармити. Так, це у нас торговець, так? Да? Ага, торговець, який дав квестик нам, і ми можемо щось там собі заробити, якщо справимось. Так, а що тут по мобам? Варан, поняв. А чого я в нього з рогатки стріляю, мені цікаво. Я дуже багатий, чи що? Так, прям кожа варана. Так, а от дивися, убити 2 цих і 10 цих. І тоді я, типу, виходить, виконую квест для нього, так? Да? Так, ну давайте попробуємо. Можливо, щось непогане за квест і насипе. О, опять в мене місця немає. Ну давайте ягоди викинем. Ну да, було нелогічно йти після тієї локації, де нам насипали дофіга всього. Але я пішов. Так, тут впритик підходимо.
Так, і одразу під час битви можна хілитись, це плюс. Та не та кнопка знову. Та за що? Так, я все забрав, да? Ага. Так, ідемо далі. Канібал Хантер. Ну, мені потрібно борса якогось убити і Немес, якісь три штуки. Це можливо навіть не убити, а просто знайти в трупові. Так, дейлі квест виконано. І потрібно одразу ящики збирати, бо я потім просто завтикаю і попропускаю це все. Що це таке? Дуже багато ресурсів. Я не знаю, встигли ви замітити чи ні, але ресурсів прям жесть. Так, давайте з'їмо це. Це ми їсти можемо? Можемо. Давайте з'їмо. Так, ну хп ще можна відновлювати, тому їмо далі. Ну просто оці цвяхи, це все, це точно топ-ресурс, який потрібно забирати. А те, що там все остальне, то таке, я можу і потім піти десь насобирати. Або їжа то десь можна достати, приготовити по-швидкому. Ну, бачите, а тут знову нам 4 ресурси і всі нові. Ну і що мені робити? Ну, викидаємо кірки і викидаємо насіння. Бо це якийсь прям топ-ресурс може бути, який випадає дуже рідко, а я візьму і просто його викину. Так, у мене все зламалось одночасно. Тут у нас прям якийсь вхід в печеру. Прям всередині. Так, а давайте попробуємо цього завалити. Мені просто цікаво, чи це те, що потрібно для квеста. Вовк взявся. Знівідкіля. Так, щось у мене по швидкості. Прям я просів, що таке. Да, борс, це те, що мені потрібно вбити. Окей. Потрібно брати цю рогатку. Якраз в мене зламалося. Окей. Так, є, квест виконано. Це одразу їмо. І я одразу хочу сходити в віддати квест і сходити в ту печеру, подивитись, що там взагалі таке. Що Talk to Trade, це типу піти поторгувати з ним, ну давайте. Так, виконані два квеста, і що він мені взагалі щось дав, ні? Go to home, підемо пізніше. Так, топорчик у мене ще один був про запас, він залишився, і давайте попробуємо сюди зайти. Нам там давали якісь ключі, можливо це воно. Так, і в данжон одразу, ніфіга собі. Знайти гру внутрі гри, це прикольно. Ну, типу, локацію всередині локації. Але що це, ви погляньте, це щось хардкорне. Мені щось здається, я тут не вивезу, мабуть. Якщо тут буде якийсь прямо складний бос, то навряд чи. А що він такий важкий? 32 хп. Ой, 32 рівень у нього, чи що, я не зрозумів. Щось він невбиваємий. Так, ну в мене ще зілля є на хп. Я не знаю, можливо, варто зілля поставити, воно на 10 більше прям хілить. Ну ви погляньте, вони не вбиваємі, а чим їх вбивати? Жесть. Ну я так розумію, то 32-й, то їхній рівень. Все, у мене бандажі закінчились просто. Бандажі закінчились, топори ще є трохи. Так, зілля ставимо сюди. Це що в нас таке? Нічого не хілить. Ну все, у мене виходить одне зілля і все. Так, а як мені сюди потрапити? Мені потрібно щось, що буде мене хілити, і щось, що окупить мені оці всі муви.
поки що ми просто ні одного сундука не знайшли. Якщо це не буде окупати, то це печаль. Так, топор. У мене ще є топор. А що не так? А, чи можу я зробити його? Чи десь отримати? Не знаю. Так. Ну, скоріш за все, що я його зробити не зможу, правильно? Так, ну це зброя, ось інструмент. Ні, це не інструменти. Мені потрібно одне дерево. А якщо я вийду і вони зникнуть, ну, типу, обновляться, а в мене немає чим убивати. І тут немає нічого. По суті, одну паличку знайти, там на подвір'ї вони валялися. І я зможу зробити топор. Це не складно. Але якщо зараз я спущусь заново і вони відновляться, то це буде фіаско. Так, м'ясо я з'їм. Так, ну ось дерево. А, де ми це дивилися? Крафт, топор. І молимося, щоб вони просто не відновилися, тому що буде печально. Ну, дії він повторив ті ж самі. Так, ні, все збереглось. Супер. Все те, як було. І що не так? Дивно. Ну, схоже на те, що я, ну, типу, заслабкий в мене топор, потрібен не просто оцей з дерева кам'яний банально, якийсь там, чи металевий, чи щось таке. І тому ми просто не тягнемо. Най буде. Ну що ж, ми в цілому програли достатньо. Можна зробити висновки, додаємо її в список і підсумовуватиме по закінченню цього порівняльного проєкту.